Гімн України у виконанні військового оркестру та покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулось з нагоди Дня Гідності та Свободи. До заходу залучились представники Збройних сил України, керівники міста, духовенства та громадськості. Сьогоднішній день ми повинні пам'ятати о тих ребятах, які в першу чергу не побоялись вийти тоді, рівно 3 роки назад. Ми повинні пам'ятати завжди тих, які віддали свою життя во время цього практично 3-місячного протистояння той небесної сотні. Ми повинні пам'ятати о всіх тих і говорити їм спасибо всім тим, хто стояв тоді на вулицях Києва. На завершення заходу урочистим маршем прийшла рота почесної варти Одеського гарнізону. Віддаючи належне патріотизму і героїзму, Україна шанує та пам'ятає своїх героїв.